У Сенаті США пропонують розширити санкції проти Росії через її дії в Україні і Сирії, зокрема в галузі металургії. Відповідний законопроект готують сенатори Майк Крейпо та Шерод Браун, повідомляє агентство Bloomberg. Вони також зауважили, вже чинні обмеження проти Росії потрібно посилити, бо Кремль продовжує свою агресивну політику та намагається завдати шкоди Сполученим Штатам, зокрема здійснюючи кібератаки.